депо. Ага. Туда, куда нам нужно. Ага. Ну вот мы, товарищ, в новой фазе. Користуйтеся Київ Смарт Кар. Заощаджуйте власний час та кошти. З Київ Смарт Кар діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте карткою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Будьте уважні. Трамвай. Ну от, товариші, ми в пейсі. Бортовий номер 798, свіженький. Так, сюди. Но пока едет нормально. Ну, чуть-чуть шатает. Скажем так. Мы провалидировали. Да, мы провалидовали. Да. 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 Зупинка. Храм Шестигорі Божої Матері. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка. Ліцей 293. Будьте уважні. Трамвай прямує в депо. І що? Такий гарний трамвай і прямує в депо. Ти в воскресенье в 17 вечора свалив, не дождавшись нас. А теперь мы в раю. Я же сказал, бро, сейчас ты меня будешь в раю. Открывай дистанцию. Сейчас ты меня будешь в раю. Вот ты и в раю. Якось они не африканские. Мы в Польше, условно. Прям на столе афганцев. Гданский трамвай так же выглядит? Ну, что другое. Это все-таки трамвай мы затратили. Там российские трамвайчики есть, КТМ, между прочим, в этом войне. Есть, там ты фоткал. КТМчики есть. Усть-Катамск. Я читал, что Усть-Катамск делал для Польши трамвай. Тут отопление включено, мне жарко. Если трамвай здесь оплатил, то все время холодно, холодно. Давайте сделаем обзор. Ну? Улыбочку? Зупинка, микрорайон номер 20. Ты доволен должен быть, ты в песе, ты в раю. Обережно, двери зачиняются. Наступна зупинка. Я снимаю. Там я параллельно могу фотографировать. QR-квиток можно по мобильному додатку Київ Смарт Сіті, в особистому кабінеті Білянина або у касах станції Київського метрополітену. Будьте уважні, трамвай прямує в депо. Ой, ё-моё, 20 минут езды от станции метро Черниговская. Ближе к Ленинградской площади. Ну, вот так он поворачивает, как вы видите. Вот это наш валидатор любимый. Ой, нас шатает уже чуть-чуть. Неплохо. Немножко так шатает, но не так сильно. Видно, что латали для ПС немножко. Рельсы. О, К1 поехал. Перед нами К1 поехал. К1 2015 года выпуска. К1 вообще не заработает. 511 давно уже в депо. Зупинка, соцзабезпечення. Выйдет, покатается, покатается и сходит. Обережно, двери зачиняются. Наступна зупинка – поліклініка.
Користуйтеся Київ Смарт-Карт. Наконец-то троечные обитали покращили. З Київ Смарт-Карт діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. На сидіннях пам'яті Брутіального. На сидіннях достопримечательності города Києва. Кришчек Хорив, Андріївська церква, оперний театр. Ну і Золотые ворота. Як же без них? Это Луна. Не знаю. Наверняка. Ну вот вы видите, на каждом сиденье можно рассмотреть достопримечательность. Так что это можно спокойно назвать трамваем музеем. Зупинка поликлиника. О, магармошечка новенькая. Я тебя люблю. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – бульвар Леоніда Пикова. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф – 160 гривень. Будьте уважні, трамвай прямує в пенсію. Це саме самого крутого котеля, моєї театру. Да-да. Ну, от такі моніторчики, такое офигенное освещение. В общем, ПЭСа электрон — это транспорт настоящих программистов. Вот видите, даже можно, как в Европе можно открыть двери кнопочкой, но не в эти времена. У нас сейчас времена неспокойные, но это не важно. Важно то, что сейчас загорится зеленый свет, и мы поедем дальше. Видите, выход на Дюпери. Видите, то, что отвечает за электроэнергию, кнопка тревоги есть. Аварійне гальмо, все на українському язикі. Працює камера спостереження, пасажири, що повинні стоять тримати за поручні. Ну, в принципі, я би пройшовся по салону, але попробую. Ну, от видіть. Ау! Мені шукає! День моєго міська. От так виглядає трамвайчик. Зупинка бульвар Леоніда Пикова. Зараз ви бачите, як відкриваються двері. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Володимира Висоцького. Придбати та поповнити картку Київ Смарт-Карт можна у касах станції Київського метрополітену, то в терміналах є квитка, а також мережі Техніпост. Будьте уважні, трамвай прямує в депо. Поснимали переднюю часть трамвая. Посмотрели, как открываются и закрываются двери. Ну, едем. Хорошо едем, кстати. Ну, я же говорю, рельсы нулевых. Я будто в Карпаке еду, чувак. Такой же край. Карпан кайфовый, бро. Я же говорю, это рельсы нулевых. Где-то чуть скрипит, но это такое, не слишком критично. А вот и моя остановка, где я могу выйти к своим родственничкам. Давай пошли. Ну, их нету, они в селе. Ну, пошли выйдем, когда все. Равчак? Равчак Степановка. Обережно, двери зачиняются. Наступна зупинка – улиця Сержа Нефалі. Будьте уважні, трамвай прямує в депо. Щось Павелек щось відповів на песу. Попросив фотку. Файні поїздочки. Так, дуже класно. Поляки рулять, молодці, робіть нам ще 50 таких трамваїв і буде гарно. Це простори залізничних та автомобільних путів. Коротше, трохи решу, яка нам тебе звичайно. Ну, щоб ви зробили радість для нас, як буде залізати. 100 трамваїв. Thank you.
У! Чуть не впал. Господи. Ти за ногою своєю слідкуй. Я ціную такі брички. То файно. О, я сідаю на своє місце і буду кайфувати. Ой, хто у нас тільки в депо не прямує в цей час? Та я тобі відповідаю, вони на електрообігрівачі, розумієш? То дуже гарна штучка. Ви бачите, яка гарна вуличка. Вуличка дуже гарна. Вишгород. А Вишгород? Не пам'ятаю. Чи є, чи нема. Так, там виїздав уже на автомобілі. Може такого бути, але треба перевірити ту інформацію. О, Песа на три... А ні, це Татра. Де так Татра, близько? Це депо? Ні. Це 200-900 вулиця Сабова. Давали господарство вулиці, я перейменую в Пушкіна. Пушкіна і сейчас. О, реально класно. На рівні зі 101-м автобусом їдемо. Угу. Старий рік? 12-го року. Там за нового року. 2012-го року. Наступна зупинка і наступна. Ну так. 8 років вже. Ну 8 років вже. Заощаджуйте власний час та кошти. З Київсмарка. Діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте карткою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Будьте уважні, трамвай прямує в депо. Тут трошечки вже починає хитати. Кличко старався, а ти його називаєш. Якщо би не Кличко, то б таких пес не було. Кличко домовився з польськими поставщиками, щоб ці трамваї були в нас. Ну то добре. Ні, є гаряча вода, є там. За той транспорт. Якихось частково. Дивіться, песи маленькі, це інші на Кучерівській лінії швидкісного трамваю. Щось скрипить. Та й таке. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Теодора Драйзера. Придбати разовий QR-квиток можна по мобільному додатку «Київсмарт-Сіті», особистого кабінеті Діянина або у касах станції Київського метрополітену. Будьте уважні, трамвай
Трошки хитає. Якщо в АП-7, так то з тим депотовий поготів. Ну, моя нога! Просто моя ліва нога! Можна? Треба прийти на роботу, заработати не купити дрони, дрона не забрати. Що на неї ліцензію маєш, то добре. О, мої люб... А, ні, це не любима. Це то три. О. Гарне дуже освітлення, як бачите. Ми на шляху. Ми в шляху 17 хвилин.